Вітаю усіх, хто до нас приєднався. До вашої уваги черговий випуск новин «Файного ранку». У студії працює Марія Котенко. 302 водіїв через перевищення швидкості зупинили поліцейські за тиждень патрулювання з пристроями «Трукем». Про це повідомила речниця патрульної поліції області Катерина Басалига. За її словами, на Тернопільщині за допомогою «Трукему» поліцейські вимірюють швидкість на трасах М09, М12 та М19. В області поліцейські почали рейди з пристроями з лазерним прицілом «Трукем» 23 вересня. Як тоді фіксували порушення та штрафували водіїв, бачила наша знімальна група. Фіксує порушення інспектор патрульної поліції в області Ілля Старченко. За його словами, «Труками» наразі єдині прилади, за допомогою яких поліція може штрафувати порушників, що перевищують швидкість. Поліцейський розповідає, як працює радар. Працює за допомогою лазеру, вимірює швидкість автомобілів. При русі ряду автомобілів він спрацьовує тільки на конкретний автомобіль, який вказано, на який ми наводимо. І при перевищенні швидкості відповідно від 70 км на годину вже записується відео, яке ми потім можемо представити водію для ознайомлення з доказом. На Тернопільщині працює три «Труками». Ними почергово вимірюватимуть швидкість на трасі М19, Чернівці, Коваль, Доманово, Треблече на різних ділянках, розповів інспектор Олександр Бурма. М19 – це траса міжнародного значення. Траса М19 є доволі насиченою по кількості транспортних засобів, які нею рухаються. На даній ділянці дороги багато населених пунктів, в яких водії повинні рухатися зі швидкістю 50 км на годину. А це вже інша ділянка дороги М19 біля Копиченців. Тут за 2 години зупинили через перевищення швидкості 3 водіїв. Андрій Мельник перевищив допустиму швидкість на 36 кілометрів. Я не оспорюю. А як так сталося? Ну, бачите, заговорювалися ти. Не оспорюю, що може бути. Житель Копиченців Антон Зубик розповідає, чому порушив правила дорожнього руху. На паркфабрику. Я просто не встигаю зараз. Прийшлося. Знаєте, що 50 кілометрів можна? Ну, звісно, що знаю. Ну, вже як вернуся додому, то скочу. На протязі 10 днів. Водії можуть сплатити штраф одразу на місці за допомогою терміналу або протягом 15 днів прийти до банку з постановою і чеком, розповідає інспектор патрульної поліції в Тернопільській області Олександр Бурма. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. За вересень на дорогах Тернопільщини трапилося 178 аварій, каже речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, у цих аваріях загинуло 11 людей та 42 особи отримали травми. Другого жовтня з 14 до 15 години в області проводитимуть перевірку системи централізованого оповіщення цивільного захисту у області. Про це повідомив начальник обласного управління цивільного захисту населення Ігор Лівінський. За його словами, у цей час включатимуть сирени, також відбуватиметься передача інформації по радіомережі. П'ятдесят осіб здали кров у Тернопільському обласному центрі служби крові під час благодійної акції «Донор – це ти». Акція тривала з 1 по 30 вересня 2019 року. За цей період заготовили 21 літру крові. Донорів-учасників перевіряли на наявність 4 вірусів, повідомила завідувачка відділу заготівлі крові і компонентів Тернопільського обласного центру служби крові Віра Монастирська. Для того, щоб стати учасником благодійної акції, потрібно було здати кров, зробити селфі та упродовж місяця опублікувати у соцмережах свої фотографії із хештегом «Донор – це ти», розповів її координатор Олег Грушицький. І на завершення випуску погода. Сьогодні по області і Тернополю хмарно з проясненнями, можливі короткочасні дощі, вітер північно-західний від 7 до 12 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби від 19 до 21 з позначкою плюс, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. У мене все. Наступний випуск новин дивіться уже о 8:30.